І нам відкривають священну молитву, нам дозволяють службу, нам дозволяють причащатися з одної чаші, де би ми не були в куточках нашого світу, тому що ми єднаємося кругом Христа. Христа розп'ятого і розп'ятого, який прийшов для кожного людини. І ми просимо вас, Сергій Вікторович, та упереджень, які є з вашої сторони, як державної ситуації, де відносити питання на раді, що ви знайшли цій церкві російській, що ніколи не подивиться. На сільських зборах порушуються права проходу, ту чи іншу конфесію. Це є особливе порушення прав людини і прав Конституції. І ми прийшли з миром до вас, щоб як до голови, який Бог назначив тут через вас і мужчин, вашу посаду, щоб все, що від вас залежить, змогли надалі зробити. Нас не було ніколи такого, що ми спорили, воювали без одного в нашому домі. Ми жили мирно, ми зустрічалися з іншими людьми, які належать до інших церков. І ми не хочемо надалі ворогувати. Ми хочемо жити в мирі, ми хочемо жити в славі. І ми хочемо, щоб влада, яка сьогодні є, щоб допомогла в цьому. Тому що тиск, який є на сільських радах, якщо сільські голови цього не піднімають, то тоді робиться директора шкіл через вчителів, які вчителі жаліються. І ми є звернення, яке ми хочемо до вас зачитати офіційно, якщо можна, з вашого дозволу.